Хотіли мені би перемогу здобув Андрій Бекранець, білорус. Он за мене би забили Андрій Бекранець, білорус. Запрошується Іван Білейчук, Україна, Турманідзе Рамаз, Грузія. On the map be is invited Іван Білейчук, Україна, and Турманідзе Рамаз from Georgia. Молдова.
Gurani, Tetsuriani, Georgia, Alan Vera, United States of America. Вибрала Ірина Чикрадзе, Україна.